Про альтернативний маршрут окупантів через Мелітополь та про інші події в місті, в районі поговоримо з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Він на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас. Вітаю я вас. Отже, напередодні Ганна Малєр, заступниця міністра оборони, повідомила, що Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямах, і що на певних ділянках є просування вглиб противника від лінії нашої оборони. І також в понеділок ми дізналися про, звісно, руйнування Кримського мосту. Тож, в мене питання, яка ситуація в місті і які настрої зараз в окупантів? Що ви знаєте про них? Ну, перш за все, як відобразилася втома, чергова втома Кримського мосту. Слід зазначити, що приблизно 2 тижні тому терорист Путін збирав нараду і говорив про те, що треба перенаправити весь пасажиропотік автомобільного вантажного транспорту через так званий сухопутний коридор. І саме тоді вони розпочали цю практику. Якщо раніше ми говорили, що приблизно 70% трафіку з континентальної РФ до нашого тимчасово окупованого Криму йде через тимчасово окупований Мелітополь, то наразі це майже 90-95% трафіку. Що сталося вчора? Спочатку гауляйтер Балицький, який називає себе губернатором Запорізької області, то він сказав, що не дивлячись на те, що трафік буде збільшуватись, є комендантська година, яка триває там з 22:30 до 5:30 ранку, тож повністю рух навіть транзиту буде заборонено. Потім вони, звичайно, поссорились між собою, ці терористи, і потім змінилася концепція, і тепер немає відношення комендантська година до того транзитного трафіку, який йде по 2 трасам державного значення. З Криму, наприклад, до тимчасово окупованого Маріуполя. Наразі збільшився поток суттєво. Черги приблизно, затори на трасі приблизно від 10 до 15 кілометрів. Але що є цікавим? Рашисти повністю відмінили огляд всіх автівок. Навіть на пункту перепуску в Чонгарі вони не перевіряють авто, не перевіряють документи, лише фіксують номери авто та кількість людей, які проїжджають в них. Тож догляд повністю зняли. Також зняли догляд повністю весь на блокпостах, який є, наприклад, від тимчасово окупованого Криму до Мелітополя. Тож повністю зняли будь-яку безпеку. З чим це пов'язано? З тим, що кількість людей, які хочуть збігти з тимчасово окупованого Криму, тому що розуміють, що українські військові точно його звільнять, то вона надвелика, і цей трафік тепер забезпечується таким чином. Ви навіть передбачили моє наступне запитання. Ну, в принципі, дякую за те, що розказали все докладно. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити все ж таки про Мелітополь, от 2 дні тому, здається, ви розповідали про посилення російської пропаганди в місті, про загони Путіна з пенсіонерів, про безкоштовні комплекти телевізійного обладнання, аби люди дивилися лише російські канали. А от чи відомо, що тепер, говорить російська пропаганда, після от обрушення усталості, значить, мосту, як вона пояснює, що сталося, чи знаєте ви? Так, дякую за питання. Дивіться, в них відповідь на все одна. Росія тут назавжди, і терористи намагаються зайняти наші території. Тож вони від цього не виходять. Що вони роблять в таких випадках? Вони в таких випадках лише посилюють свою пропаганду. Так, наприклад, вчора вони показали пропагандистський сюжет, який зняли для свого начебто добровольного батальйону Судоплатова, який вони начебто утворили з добровольців з Мелітополя. Чому я так багато кажу начебто? Тому що, звичайно, добровольно ніхто не пішов до цього закону, і, звичайно, жоден мелітополець добровольно не став до лав цього незрозумілого батальйону. Так от в цьому сюжеті вони показали, як вони побудували бункер, можна сказати, підземне місто, про яке ми вже багато говорили, яке назначена для оборони нашого міста Мелітополя. І це дійсно, як і очікувалося, надвеличезна оборонна споруда, яка є 4 метри глибиною, яка є з бетонним перекриттям. Але, що цікаво, побудували вони його не на передовій, не на Запорізькій лінії фронту, а побудували вони в глибокому тилу, безпосередньо поблизу міста Мелітополя. Саме таким чином вони намагаються і посилити ту пропагандистську машину, яка сьогодні діє на тимчасово окупованій території. Показати, що вони захищають і що вони точно не збираються виходити з тимчасової окупації. З іншого боку, ми бачимо, що посилюється їх терористичний режим, і сьогодні його відчувають на собі в чергове наші мешканці з тимчасової окупації. Наприклад, в'їзд та виїзд самого тимчасово окупованого Мелітополя, він ускладнений.
Наприклад, проїхати сьогодні до Азовського узбережжя майже неможливо або складно. Наприклад, до Приазовського взагалі не пускають нікого. А це курортне містечко, де відпочивали сотні тисяч туристів щоліта. Сьогодні не пускають зовсім. До тимчасово окупованої Кирилівки, яка приймала більш ніж 2 мільйони туристів, сьогодні також поїхати досить складно, тому що безліч військових і де інколи люди з'являються там лише на вихідних. Також ускладнюється тим, що над Азовським узбережжям, над пляжами, над низько щодня літають десятки гвинтокрилів ворога і літають настільки низько, що наші мешканці, які залишились тимчасової окупації, можуть побачити навіть очі пілоту. Тож вони посилюють пресинг та посилюють пропаганду у таких випадках. А от скажіть, будь ласка, окупанти, ну і без того, ми знаємо, і ви розповідали, шукали диверсантів постійно. А чи посилилися пошуки, посилився тиск від учора? Взагалі, що відомо про терор місцевого населення? Завчора ми не бачимо поки що наслідків посилення. Зазвичай вони посилюються безпосередньо там, де є епіцентр того, що сталося. Тож сьогодні вони будуть намагатися це шукати в тимчасово окупованому в Криму, в якому також є наш спротив. Але що стосується терору населення та посилення пошуку диверсантів, то, на жаль, ця робота продовжується. Останніми тижнями ми бачимо тенденцію, що кількість викрадених людей, вона вже є, можна сказати, на жаль, стабільною за такий вираз про викрадених людей. І приблизно на тиждень 10 людей ворог викрадає. Лише є єдине те, що вони змінили тактику. Раніше вони приходили, швидко забирали людину, потім робили якісь обшуки і виходили. Зараз же ворог приходить вночі. Ворог буде, наприклад, весь багатоповерховий будинок, щоб всі бачили, що відбувається, і залякує таким чином. Потім забирає людину, виводячи її в наручниках та в мішку, з мішком на голові, і потім закінчують ці обшуки. І таким чином ще чинить терор і посилює паніку серед цивільного населення. Також посилюється і тим, що вони постійно їздять на своїх військових автівках, їздять вони на надвисокій швидкості і, звичайно, наражають на небезпеку наших цивільних. Сьогодні мешканці Мелітополя досить часто, приймаючи рішення, чи взагалі виходити на вулицю, чи не виходити на вулицю, розуміють, що на вулиці їх може чекати небезпека і краще їм знаходитись вдома. Менше людей їх побачать, менше небезпека буде. Так, дійсно, я теж бачив це повідомлення про те, що вони влаштовують безлад на дорогах, абсолютно не зважаючи на інші автівки, на пішоходів і так далі. А якщо ми вже про це заговорили, яка взагалі гуманітарна ситуація в місті на тепер? Я думаю, що термін «гуманітарна ситуація» для тимчасово окупованих територій, зовсім не сприйнятний з тим, що ми взагалі думаємо про гуманітарну ситуацію. Тому що сьогодні, після теракту на Каховський ГЕС, в величезній кількості населених пунктів тимчасово окупованої Мелітопольщини, не в самому Мелітополі, немає питної води. В Приазовському, Якимівці немає питної води. Сьогодні ворог навіть заборонив поливати городи зі свердловин, тому що не вистачає і технічної води. Тож це перший приклад тієї начебто гуманітарної ситуації. Сьогодні наші люди без води в 21-му сторіччі. Сьогодні наші люди не можуть звернутися по медичну допомогу без рашистського паспорту. Тож уявіть собі, у людини є інфаркт або інсульт, надзвичайна ситуація, вона хоче викликати швидку, а в неї не питають, що з вами сталося і як вам допомогти, а питають, чи є у вас розпаспорт, чи немає розпаспорту. Тож це про гуманітарну ситуацію. А останній приклад – це коли ворог начебто проявив гуманізм та почав видавати гуманітарні набори. За цими гуманітарними наборами висукувалась черга, і це зрозуміло, тому що наші мешканці живуть 1,5 роки в окупації, і їм вже мало що їсти. Висукувалась черга, але з заднього виходу ворог своїм зрадникам видавав без черги ці гуманітарні набори. Тож хтось стоїть на жарі, літні люди стоять на жарі впродовж багатьох годин, а хтось отримує з заднього виходу проходу без черги ці зрадники. Тож вони знущаються над нашими людьми. Генеральна лінія, вона наступна. Наші мешканці мають стати жабраками, заляканими. Таким чином їм легше буде керувати тими людьми, хто залишився, і таким чином легше буде погасити спротив, який героїчно чиниться на протязі більш ніж 1,5 року. Пане Іване, вам дуже дякую за цю розмову. Так, дійсно, ви описали ситуацію. Це типовий російський, русський мір, абсолютно антигуманна ситуація. Ну і для своїх все через задній прохід, як правильно ви і сказали. Дякую вам. Це Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був у нас на зв'язку. Дякую вам.